Село Павшино знаходиться всього за 7 кілометрів від Нижнього Коробця, де оголосили карантин минулої п'ятниці у зв'язку з виявленням африканської чуми свиней. У соцмережах шириться інформація, що у неділю тут теж виявили туші кількох загиблих тварин. Тут у нас такого не є. То там, мало далі, десь під лісом. У нас свиней нема, але я з Німеччини прийшов, я так точно не знаю, бо чутки є, що ходить таке. Чомусь у сусідніх селах було. Щоб в Стравічові поздихали свині, або так точно я вам повісти не можу. Ні, ще нікого, в нас тут не було такого, ми не чули, щоб померли. Люди говорять усякої, що і в Зняців, і в Коробці, і той вже зрана ходять ветврачі, чи що, то воно, бо правда чи неправда, то можуть повісти санепідемстанція чи хто. Аби не опиратися на чутки і прояснити ситуацію, звернулися до сільської ради. Дійсно, зафіксовано було вчора смерті поголів'я на території Гашпар, приватного підприємця. Але фактично, чи від цієї африканської чуми на цю годину ще поки офіційно не визнано і не виявлено. Є налякані, що буде, а чому так, а це ви робите ажіотаж, це ви робите паніку. Ну, це не паніка, це якщо є вже виявлено неподалік, да, 7 кілометрів це Нижній Коропець, виявлена свиня. У нас ліс близько. Ми напряму граничимо з лісом, то 1 кілометр. Зрозуміло, яка фауна, яка флора, воно все контактує. Наразі проводять роз'яснювальну роботу з населенням. Обходять усі дворогосподарства з метою поінформування. Перечитати самі симптоми по інтернету, які є. Це є в'ялість, відмова від їжі самої свині. Лежить, ну, не встає, да, вона така в'яла. Це вже якби симптоматика. Але фактично, якщо свиня здорова, за нею треба наглядати. Іншим, якщо щось стається, то зрозуміло, що або ветеринарну службу, або безпосередньо когось ці ради викликають і повідомляють, ми вже звертаємося, куди треба, чи ветслужбу, чи адміністрацію, комісію. Діють за чіткими інструкціями, які отримали на нараді, яку у п'ятницю заступник голови ОДА провів з усіма сільськими та селищними головами Мукачівщини за участю ветслужб. Нічого не підтверджено, саме Павшино, воно благополучне на даний момент. Так, да, воно попадає в зону нагляду, але щоб там були якісь випадки захворювання або загибелі тварин, воно не підтверджено нічого. Наші спеціалісти виїжджали, жарка погода. І дуже багато свиней хворіє із-за жари. Тепловий режим порушений, теплові удари отримуються у тварин. Не можемо нічого вам сказати, ну, що йде поширення, що десь виникають спалахи, хвороби. То все чутки. Пересічні закарпатці переймаються і питанням, чи безпечно купувати та вживати м'ясо в такій ситуації. Безпечно, якщо на ринку. Лише не на стихійному, якщо десь він є, або у людей невідомо від кого. Ринки всі, магазини, всі проводять продаж під наглядом ветеринарної служби. М'ясо, яке поступає у реалізацію через сітку державних там, чи приватних магазинів, проходить лабораторне дослідження. Можна сміло купувати як на ринку, так і в магазинах. Після проведення відповідних досліджень вірус африканської чуми свиней не виявлено, значить м'ясо після термічної обробки, воно придатне для вживання людям. І навіть так, ну, для людей, я вже повторюся, вірус африканської чуми свиней небезпечний. Аби запобігти поширенню інфекційної хвороби за межі села Нижній Коропець, де зафіксований спалах африканської чуми у свиней, у всіх населених пунктах району проводять профілактичні заходи, які контролюють на всіх рівнях влади. У цьому, принаймні, запевняють посадовці. Ми повинні тільки єдине, що, по-перше, локалізувати хворобу у цьому населеному пункті і не допустити розповсюдження на інші населені пункти. Варто додати, вакцини проти африканської чуми свиней не винайдено. Щеплення роблять лише від звичайної чуми. Крім того, інфекційна хвороба не лікується, тварини підлягають знищенню та спаленню. На людей ця хвороба не поширюється, здоров'ю не загрожує, окрім що матеріальних збитків від втрати свійських тварин.